Вечір добрий, ми розповідаємо про події середи, тож якою вона була далі. Ціни на продукти подешевшають. Антимонопольний комітет бореться за справу. У Вінниці навчать бути політичним журналістом. До суду без стуку. Продукти у супермаркетах здешевіють. Про це подбає антимонопольний комітет. Він вже зобов'язав найбільші торговельні мережі знизити ціну на товари до того рівня, який був до періоду підвищеного попиту. Проведені експертами дослідження показали, деякі підприємці збільшили роздрібні ціни вдвічі, хоча закуповували продукцію значно дешевше. На сьогодні спостерігається тенденція до стабілізації офіційного курсу гривні до долара та зменшення вартості паливно-мастильних матеріалів. Також, кажуть аналітики, всередині березня знизились ще й оптово-відпускні ціни на цукор, олію та муку. Викладачі Донецького національного університету готуватимуть політичних журналістів. Переконані, в період інформаційної війни новий фах є актуальним. Здобути його можуть як студенти вузів, так і фахівці з вищою освітою. Завершивши навчання, випускники отримують сертифікати міжнародного зразка та можуть претендувати на посади політичних оглядачів, медіаекспертів, копірайтерів. Тетяна Орлова про це більше. Політичних журналістів готуватимуть в Донецькому національному університеті. Нова спеціалізація є унікальною інтелектуальною розробкою викладачів вишу. Аби переконатися в актуальності такого профілю в журналістиці, автори ретельно вивчали попит та випробовували ноу-хау на власних студентах. Вивчаючи соціальний запит і досвід наших випускників, ми з Оленою Валеріївною, яка виконує обов'язки зараз завідувача кафедри журналістики саме, вже рік виношували цю ідею, тому що за фахом журналістам не вистачає політологічної підготовки, а політологам не вистачає журналістського фаху. У реєстрі професій є така професія, як політичний оглядач і політичний аналітик. А спеціальності тієї, яку б давав будь-який виш, її немає. Навчання розраховане на 2 роки. Його вартість залежатиме від кількості охочих. Чим їх більше, тим меншою буде оплата. Курс складатиметься з 2 блоків – політичного та журналістського. Останні викладатимуть за жанровими групами. Щодо політологічного блоку, то тут є, крім базових знань, тут є дуже цікаві речі, які також пов'язані ще дещо з іншими спеціалізаціями, навіть професіями, наприклад, політична експертиза, крім політичної аналітики. Здобути додатковий фах може будь-яка людина. Єдина умова, вона має вже пройти хоча б 1 курс освіти, крім загальної середньої освіти, бо тут мають бути вже якісь такі, знаєте, засадничі речі і світоглядні речі вже мають бути сформовані. Після завершення навчання випускники отримують сертифікат міжнародного зразка. Окрім спеціалізації політична журналістика, з нового навчального року в Донецькому університеті з'явиться ще 2 – міжнародна інформація і міжнародний туризм та країнознавство. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Відтепер вінничани можуть спостерігати за суддями онлайн. У залі очікування судових засідань Вінницького апеляційного адміністративного суду встановили веб-камеру. Завітати до суду, не виходячи із дому чи офісу, може будь-хто. Варто лише зайти на сайт установи, там у реальному часі можна побачити, що відбувається у холі на 2-му поверсі, де, власне, і розташований зал очікування судових засідань. За словами голови суду Віталія Кузьмишина, ця новація покликана зробити діяльність Вінницької Феміди ще прозорішою. Ну, а ми продовжуємо випуск. У другій його частині дізнаєтесь про таке. Танцювальні па у 70. З українців у шляхтичі вінничани масово шукають польське коріння. Трудотерапія для студентів. Вінничани масово шукають польське коріння. Аби виявити родинні зв'язки із сусіднім народом, у Вінницькому архіві записуються у черги. Такий ажіотаж, на думку директора обласного сховища Юрія Легуна, пов'язаний із війною на сході країни. Польське коріння у Вінницькому архіві шукають і жителі Донецька, Харкова, Маріуполя. Прискорити пошук документів працівникам архіву дозволяє робота нещодавно створеної кімнати прийому громадян. Працює вона за принципом прозорого офісу. Швидко знайти необхідні
архівні справи допомагають електронні системи пошуку. Потік дуже великий. І в читальному залі у нас аншлагів майже ніколи не бувало. Ну, такого, щоб всі столи зайняті, ну, я за 6 років своєї роботи не пригадую. Тепер в нас були аншлаги, так, і ми змушені людей записувати на наступні тижні, відсувати час видачі їм справ. Як отримати перепустку в зону АТО? Гаражні махінації з кукурудзою. Про це і не тільки у дайджесті. Відсьогодні отримати перепустку в зону АТО стало простіше. Для цього електронною поштою треба відправити запит в координаційні центри. Вся інформація вноситься в єдиний реєстр. Дозвіл на проїзд надходитиме на емейл відправника. Паперові пропуски, за якими раніше люди потрапляли в зону проведення антитерористичної операції, з цього моменту забиратимуть. З 20 березня електронна система працює в тестовому режимі. Особисто розтлумачити громадянам механізм отримання житлових субсидій наказав губернаторам прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він нагадав, що уряд виділив на субсидії 25 мільярдів гривень і очікує, що цією пільгою зможуть скористатися до 4 мільйонів сімей. Наразі цю державну допомогу отримає 1 мільйон 200 тисяч родин. Цифри збільшуються за рахунок того, що уряд розробив спрощений порядок надання субсидій. Тепер для цього потрібно лише подати заяву та декларацію. Бланки люди отримують поштою у квітні разом із рахунком на оплату комунальних послуг за березень. Звичайні сорти кукурудзи видавав Зомаричні мешканець Турчинського району. Підпільний цех з підробки фірмового насіння налагодив у себе в гаражі. Там же і фасував посівний матеріал в пакети відомих виробників. Фальсифіковане насіння вигадливий підприємець продавав фермерським господарствам Вінниччини. Ринкова вартість одного мішка складала більше 3 тисяч гривень, а таких у ділка було 20. За підробку бізнесмену загрожує штраф до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів з конфіскацією. Ця продукція також підлягає знищенню. Студентська молодь за чисте довкілля. Під таким гаслом студенти вінницьких вишів взялись прибирати стадіони міста та зелені зони. Також очищатимуть набережну, схили Південного Бугу, лісопарк. Наводити лад будуть до 10 квітня. Очікується, що в трудотерапії займуться студенти більше 30 освітніх закладів. На суботнику побувала і наша Оксана Святенко. Попрацювати на благо міста. По закінченні 3 пар вийшли студенти Вінницького фінансово-економічного університету. Вони долучились до акції «Студентська молодь за чисте довкілля», озброївшись рукавичками та пакетами для сміття з патріотичними вигуками. Слава Україні! Студенти взялися до роботи. Їм випало прибирати схили річки Південний Буг, що поблизу спортивної бази «Спартак». Найбільше попадається бутилок пластикових, поліетиленових пакетів. І найбільше в зоні, ну, при річці самій, так, на березі. Допомагали студентам і рятувальники. Прибережну смугу Південного Бугу вони розчищають щовесни. І щоразу спостерігають ту ж саму картину. Вже скільки років я цим займаюсь, кожен рік ота сама біда. Ну, ще, може, і не тут викидають, тому що все-таки течія десь звідки заносить. Ну, це все одно неправильно. Десь треба якусь профілактику, роботу профілактичну з людьми проводити, щоб якось трошки цей свій рівень культурний підвищували, тому що ну, зовсім це якось не по-людськи. Такого ж висновку дійшла сама молодь. Що в одну сторону, що в другу, сміттєвих баків тут немає. Всім просто лінь нести, і вони залишаються все тут, що дуже погано. Що б ви побажали людям після того, як ви приклали свою руку до праці, що б ви побажали іншим? Щоб вони вернулися і забрали. Місця загального відпочинку та схили річок зазвичай найбільш засмічені, адже там не завжди можливо встановити сміттєбаки, окрім того, важко доїхати комунальним службам. Були проведені обстеження нашої території міста Вінниці, визначені, де необхідно в дійсності їх прибрати, де, можливо, в тому році було не зовсім прибрано. На сьогоднішній день були такі затверджені місця, і вони погоджені з бучмовими закладами. Кожен бучмовий заклад знав, де вони будуть прибирати. Акція «Студентська молодь за чисте довкілля» триватиме до 10 квітня. За цей час до неї долучиться більше 30 вінницьких вишів. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Вони розміняли 7 десяток, але й досі молоді душею. У Вінниці вчать латиноамериканським та бальним танцям бабусь та дідусів. Ті на заняття біжать із радістю. Чим же манять танці вінницьких пенсіонерів, знає наша Ірина Корж.
Основні рухи полонезу група сивочолих танцюристів-початківців опанувала за 6 занять. Кажуть, аристократичний повільний танець розучили на одному диханні. Трохи незвично. Чого? Це вже було вік, вже вік не тобі. Але дружина. Правий, як учки дають руку. Правий, як учки. І от так прийшли сюди. Це раз, і користь, і рух. Партнери на паркеті та по життю Петро та Федора Прокопчуки – завсідники клубу. Жодного заняття не пропускають, тренуються двічі на тиждень. Танцювати чоловіка надихає дружина Федора. Вона і привела до клубу. У парі ми танцюємо вже, от через місяць буде рівно 45 років. Вчимося, як правильно підтримувати своє здоров'я. Бо вже в нашому віці воно трошечки інакше, ніж було 30 років, 40 назад. Подружжя пенсіонерів тренується і вдома. Відточують танцювальні па. Кажуть, танок зближує та відновлює почуття. 70-літній інженер-електромеханік завжди прагнув навчитись танцювати. Втілити мрію в життя вдалося вже в пенсійному віці. Я колись захотів дуже вальс танцювати, то я пішов, отримав стипендію 5 рублів. А коли в Києві вчився в училищі, то треба було платити 4 рублі в місяць. Завод Лінкурс, це така була. То за місяць вальс навчився і все, кинув. І все, вальс, не хлопця, вальс. Треба вміти. Стара молодь не вміє. У танцювальному клубі розучують на вибір і латину, і класику. Я сама бачу, з яким настроєм приходять мої дівчата та хлопці, і вже підбираю хореографію. Якщо я бачу, що трошки стомлені чи тисок, то ми займаємось вальс, полонез. Як вони прийшли, там їх чути ще з кутка двору, то я їм даю латіно, це сальсо, вони їм дуже подобається сальса. До занять тренер Ольга Калінцева готується ретельно. Розробляє комплекс рухів, які направлені на профілактику захворювань кісток та суглобів. Ми починаємо все спочатку, як з маленькими дітками, присідання, якісь нахили, от, роботу з головою, щоб можна було шийку там трошки хрипить, трішить, солі бігуть. Проте тренер бідкається. Чоловіків не вистачає. Танцюють в парі в основному подружжя. За списком 20 осіб. Тож запрошують до колективу новачків. У нас, звичайно, є пари, які познайомилися вже в нас на занятті. І ми дуже сподіваємося на якийсь розвиток. От, і наблюдаємо, і дуже цьому сприяємо. Може, ще й весілля будемо святкувати. Ірина Курш, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта». Ось такі справи. Дякую, що довіряєте. Новини нашого телеканалу доступні в інтернеті, адреса на екрані. Ну, а ми зустрінемося з вами вже завтра, традиційно о 19:00. Прогноз погоди завершує випуск. Бережіть себе та своїх рідних. 25 березня у Вінниці мінливо, хмарно, без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі мінус 1, плюс 4, в день 10-15 градусів тепла.